Відлуння кіноперемог. Наприкінці вересня цього року на сході країни провели ювілейний 10-й міжнародний фестиваль екранних мистецтв «Дніпро-Сінема». Прикарпатці його постійні учасники. Цього разу серед запрошених були не лише безпосередні творці кіно, режисери та оператори, але й сценаристи. Зокрема, письменниця Марія Вайно. Саме вона зініціювала знайомство івано-франківських школярів із дипломантами Дніпропетровського фесту, що носить ім'я видатного кіномитця Данила Сахненка. Данило Сахненко – це кінематографіст, який стояв біля витоків кінематографу на початку минулого століття, і з ним співпрацював наш краянин Арнольд Кордюм. Він виходить з Станіславова, він народжений в 1890 році в Станіславі в багатодітній сім'ї. Проте, так як це була багатодітна сім'я, то його відправили до дядька, він на Східній Україні там, власне, і якось притулився до того кінематографу. Данила Сахненка, він грав в головній ролі в фільмі «Запорізька Січ». 8 років беремо участь в цьому фестивалі. Звиклися, значить. Ну і, звичайно, якісна продукція. Обласна наша організація одна має програму розвитку документального кіномистецтва. Ось ми цю програму і розвиваємо. Як наш регіон вкладає в кіномистецтво, так і такі успіхи. Одразу дві кінопросвяти «Небесній сотні» та «Героєві України» Романові Гурику презентував івано-франківець Мирослав Бойчук. Остання зі стрічок, як стверджує автор, має дивну долю. До створення охочих продемонструвати її було надзвичайно багато. Та після презентації жодних звернень уже не надходить. Але на сході цей документальний доробок журі оцінило високо, як і саундтреки до нього. Там, я так зрозумів, що там люди якось на Західній Україні щось опускається на рахунок цього все нижче. Ну, принаймні, на якихось владних чи керівних структурах. Можливо, я помиляюся, можливо, насправді зараз вибори минуть і все стане на свої місця. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.